ми старий. Про те, що все буде, як вчора, не мрій. Вибори, кампанії, порожні обіцянки. Тобі потрібно діяти, готую злита санки. Хто там? А председатель дома? Знайди свого сусіда, хай сусід знайде тебе. А от усі папери беру я на себе. Вимагайте від голови ОСББ або ЖБК комплексного утеплення вашого будинку.